Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого тижня за дорученням лідера Радикальної партії Олега Ляшка я представив наші позиції на зустрічі представників фракцій з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Від початку, нагадавши пані Меркель її коментар розмови з Путіним у березні 2014 року, що той не контактує з реальністю і знаходиться в іншому світі, наголосив, що таке дике світосприйняття Путіна є частково наслідком політики умиротворення агресора з боку Заходу, як до, так і після початку агресії Росії проти України. В тому числі наслідком позиції Німеччини на саміті НАТО у Бухаресті у 2008 році щодо ненадання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Також нагадав канцлеру Німеччини, що Україна успадкувала третій за розміром ядерний потенціал у світі, який у 2,5 рази перевищував ядерний арсенал Великобританії, Франції і Китаю разом узятий. Тож агресія Росії проти України підриває увесь світовий режим нерозповсюдження ядерної зброї. Який сигнал це надсилає Північній Кореї, Ірану та іншим, які бачать приклад України, що віддала ядерну зброю і потерпає від російської агресії? Без виконання гарантій за Будапештським меморандумом ядерна безпека в Європі і світі неможлива. Також наголосив послідовну позицію команди Олега Ляшка щодо антиконституційності та невідповідності міжнародному праву так званих Мінських угод, необхідності будапештського формату міжнародних переговорів, тобто України, США, Великобританії, Франції, Китаю та Росії з залученням Німеччини як лідера Європи замість нормандського формату, необхідності миротворчої місії ООН на всій території окупованого Донбасу та міжнародного контролю за російсько-українським кордоном, недопустимості будівництва Північного потоку-2 і, зрештою, необхідності збереження і посилення міжнародного антипутінського фронту та політики санкцій. До канцлера Німеччини також була донесена позиція команди Олега Ляшка щодо необхідності радикальної зміни економічної політики України. Адже головна внутрішня загроза для України – це масова бідність і еміграція населення. Україна перетворилася на експортера сировини та людей замість експорту готової продукції. Це шлях до національної катастрофи. Наша місія – зупинити це сповзання в прірву та забезпечити економічний прорив в Україні. Олег Ляшко і його команда мають намір вигравати президентські та парламентські вибори наступного року. Тож Німеччині і нашим міжнародним партнерам варто готуватися до радикальних змін політики України у 2019 році. Дякую.